Але ми на підприємстві в Харкові, куди влучила російська ракета, може бути ще 10 людей. Про це повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Синєгубо. Двоє з трьох тіл загиблих залишаються під завалами. Працівники ДСНС поки що не можуть їх витягти. П'ятьох людей ушпиталили, двоє в важкому стані. Пожежу на даний час наразі ще не погасили. Нагадаю, близько 13 росіяни поцілили ракетою по Харкову. Влучили в друкарню і цех з виробництва меблів і лакофарбової продукції. Також пошкоджено восьмиповерхівку поряд. Попередньо вдарили ракетою Х-59.